Підбуваємо інформаційні підсумки доби. Вітаю, в студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Допомога від М-студіо. Підтримали лікарів. Температурний скринінг, перевірка на блокпостах, бурхлива сесія, медичні питання. Свята в карантині. Великдень наближається. В Україні підтверджені 2203 випадки коронавірусу. Померло 69 людей. Усього досліджено 23 522 зразки на нову коронавірусну інфекцію методом ПЛР. Протягом 9 квітня за результатами досліджень вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я України та обласних лабцентрів отримано 311 повідомлень про нові підтверджені випадки. Внаслідок ускладнень, викликаних хворобою, померло 69 людей, з них 29 чоловіків та 40 жінок. 80% померлих мали тяжкі серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, захворювання нирок та легень. Деякі мали поєднані захворювання. Загалом 61 людина вже одужала. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в організмі. На Закарпатті зафіксовано 56 випадків коронавірусної інфекції. 9 випадків в Ужгороді, 7 в Ужгородському районі, 25 в Мукачеві. По одному випадку в Мукачевському районі, Воловецькому, Бергівському та Виноградівському. Іршавському та Тячівському по 4 випадки, ще 3 в Рахівському. У Бергові зафіксували першу смерть від коронавірусу та третю в Закарпатській області. Про це в соціальній мережі Facebook повідомив міський голова Берегова Золтан Баб'як. Ще один випадок інфікування коронавірусом виявили в Кольчині на Мукачівщині. Наразі інфікований громадянин перебуває в задовільному стані, без клінічних проявів. Контактні особи визначені та перевіряються. Помешкання, де він проживає, та навколишні об'єкти підлягають дезінфекції, проводяться відповідні заходи, деталі встановлюються. Через 3 факти коронавірусу у Великому Бичкові закрили амбулаторію та лікарню. Сімейні лікарі працюють дистанційно. Посилено контроль поліції за людьми, які перебувають на самоізоляції. У лікарні та амбулаторії, офісних та виробничих приміщеннях та місцях проживання осіб з підтвердженими випадками захворювання на COVID-19 було проведено дезінфекцію. На Закарпатті з обіду в суботи до понеділка заборонили виходити на вулицю. Таке рішення винесли сьогодні на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Закарпатській ОДА. Згідно цього рішення, обмеження вводять лише на вихідні дні. Так заборонено буде пересуватись у громадських місцях від суботи з 13 години до 6 години ранку понеділка 13 квітня. Також за порядком посилено слідкуватиме поліція. У ці дні органи правопорядку будуть працювати у посиленому режимі. Службу нестимуть працівники органів Нацполіції та Нацгвардії. Штрафів у 17 тисяч гривень порушенням карантину уникнути не вдасться. Шановні закарпатці, дорогі земляки, звертаюсь до вас із проханням підтримати і допомогти. Пандемія коронавірусу триває, і у нас вона тільки починається. Щоб стримати поширення інфікування на цих вихідних, ми посилюємо заходи безпеки. Регіональна комісія прийняла рішення про введення максимального обмеження пересування. Це означає, починаючи з 13-ї години суботи, 11 квітня, до 6-ї години ранку понеділка, 13 квітня, ви не виходите з дому. Вам потрібно залишатися удома. Так, я розумію, що в ці святкові дні ми звикли навідувати гостей, виходити на прогулянки. Та іншого варіанту, як бути вдома, щоб зупинити масове поширення коронавірусу, поки нема. І це показують практики провідних світових країн. Якщо ми цього не зробимо, то карантин буде продовжено до вересня. Нам треба розірвати ланцюг зараження. Закликаю вас бути свідомими. Сьогодні ви можете врятувати світ, просто залишаючись вдома. Будьте прикладом для інших. Любіть, цінуйте, поважайте себе і своїх близьких. Бережіть свою родину. Головне – це наше з вами здоров'я і життя. Варто додати, згідно протоколу, комісія рекомендувала райдержадміністраціям, міськвиконкомам, об'єднаним територіальним громадам з урахуванням статей 29-30-32 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб і постанови Кабміну України від 11 березня 2020 року номер 211 про запобігання поширенню на території України коронавірусу запровадити відповідно до законодавства додаткові обмежувальні протиепідемічні заходи на період карантину шляхом виконання додаткових профілактичних немедикаментозних заходів під час вихідних та святкових днів, серед яких
яких обмежити пересування та перебування громадян в громадських місцях, без особливої потреби утриматися від перебування в громадських місцях, не виходити на вулиці населених пунктів, утриматися від використання власних транспортних засобів, утриматися від переміщення між населеними пунктами, без особливої потреби утриматися від відвідування аптек, продовольчих магазинів, автомобільних заправних станцій тощо. Керівникам підприємств, установ, закладів та організацій усіх форм власності забезпечити безперебійну стабільну роботу об'єктів критичної інфраструктури, діяльність яких є критичною, необхідною і не може бути обмеженою в умовах карантину. Управлінню Нацполіції у Закарпатській області, управлінню патрульної поліції в Закарпатській області, військовій частині 3002 Національної гвардії України забезпечити безперешкодне пересування на роботу та з роботи осіб, які працюють на об'єктах критичної інфраструктури, діяльність яких є критично необхідною і не може бути обмеженою в умовах карантину. Вже у понеділок Верховна Рада планує зібратися на позачергове засідання. Про це повідомив спікер Дмитро Разумков на брифінгу 10 квітня. На нараді обговорили ті питання, які, скоріш за все, будуть виноситися на позачергове засідання, яке орієнтовно відбудеться о 14-й годині. За словами Разумкова, планують винести кілька питань, зокрема, питання бюджету, якому була присвячена більша частина наради. Спікер Верховної Ради також додав, що ще будуть засідання бюджетного комітету і будуть ще враховуватись пропозиції і правки, які озвучили керівництво парламенту і представники фракцій та груп. Також розглянуть закон про національну інфраструктуру геокадастрів, щоб унормувати і запустити процес підготовки до майбутнього відкриття ринку землі. Окрім того, у порядок денний внесуть законопроект 3320, пов'язаний з боротьбою з коронавірусом, проект для посилення відповідальності за пожежі у лісах і полях та законопроект про внесення змін до закону про антимонопольний комітет. Заклади охорони здоров'я Держприкордонслужби, до яких у разі масового надходження хворих на коронавірус планується госпіталізація осіб з числа особового складу, станом на цей тиждень забезпечені лише на 1-3% костюмами біозахисту від потреби. Про це повідомляє голова експертної організації State Watch Гліб Канєвський з посиланням на дані прикордонників. У прикордонників наразі проблеми з відсутністю респіраторів, ізоляційних халатів, захисних щитків на обличчі та інших засобів індивідуального захисту для медперсоналу. У столичному клінічному центрі наявні 80 респіраторів, що складає 3% від загальної потреби, та 60 ізоляційних халатів, це 7% від потреби, йдеться у повідомленні. При цьому у Міністерстві оборони відмовилися розкривати цифри щодо реального рівня забезпечення госпіталів. У відомстві лише зазначили, що для надання медичної допомоги військовослужбовцям Збройні сили України передбачили збільшення кількості інфекційних ліжок, а також створили запас медико-санітарного майна, лікарських засобів, засобів індивідуального захисту та іншого, без зазначення деталей. У Нацгвардії не надали жодної інформації про стан забезпечення власних медичних закладів. Захистимо здоров'я лікарів разом. Телекомпаніям «Студію» передала для Закарпатської обласної інфекційної лікарні необхідні для захисту лікарів засоби – антисептики, захисні окуляри, маски, 200 захисних костюмів, захисні рукавиці. Подробиці далі. 100 літрів антисептика, 80 захисних окулярів, 5 тисяч масок, 200 захисних костюмів, 750 пар рукавиць. Таку допомогу передали від телерадіокомпанії «М-студіо» обласній інфекційній клінічній лікарні в Ужгороді. Засоби нам дуже треба. Ну і це все, що ви привезли, це якраз нам все треба. Так що дякуємо вам гарно. Будь ласка. Засоби індивідуального захисту та дезінфектори, каже головний лікар інфекційної лікарні, найбільш затребувані під час пандемії коронавірусу медичні товари. І навіть маючи гроші, їх зараз доволі проблематично закупити. А захист для медперсоналу надзвичайно важливий, тому така допомога вельми доречна. Ці дні медики, звичайно, що вони на передовій, вони як справжні воїни захищають нас. Найпершими зустрічають хворих, обсервують їх. Це медики обласної закарпатської інфекційної лікарні, тому вкрай важлива допомога саме для них. Тому телекомпанія «М-студіо» вирішила надати посильну допомогу для медиків з засобами захисту, адже є таке гасло «Захистимо здоров'я медиків разом», то, власне, телекомпанія «М-студіо» до цього і приєднується. І ось сьогодні ми передаємо на потреби Закарпатської обласної інфекційної лікарні певні засоби захисту, для того, щоб наші лікарі, медперсонал були принаймні мінімально захищеними. І закликаємо всіх долучатися до доброї справи, адже це вкрай важливо в цей час. Це не остання партія допомоги від М-студіо. Вже обговорили нагальні потреби обласної інфекційної лікарні, аби захистити медиків, адже вони зараз на передовій і потребують допомоги і підтримки, як ніколи. Від кінотеатру «Скала» Мукачівська ЦРЛ також отримала засоби захисту, зокрема маски, захисні костюми, антисептики. Далі мої колеги з подробицями.
Допомогти медикам у такий важкий час намагаються усі небайдужі громадяни. Долучилися до підтримки КНП «Мукачівська ЦРЛ» і керівництво місцевого кінотеатру «Скала». Колектив кінотеатру «Скала», який знаходиться в місті Мукачево, враховуючи ситуацію, яка склалася в Україні з пандемією коронавірусу, не міг стати осторонь. Враховуючи те, що наші лікарі знаходяться на передовій боротьби, ми надали маленьку допомогу нашим лікарям для того, щоб їм було зручно, комфортно і безпечно працювати. Передали для лікарів усе найнеобхідніше. Це саме необхідні речі. Костюми одноразові, маски, перчатки, антисептики, окуляри. Все це з єдиною подякою нашим лікарям. У період пандемії ми маємо дбати один про одного, а про лікарів, які захищають наші життя і перебувають безпосередньо в епіцентрі боротьби з COVID-19, тим паче. Тому я закликаю всіх тих, хто не байдужий, хто має можливість, давайте допоможемо і захистимо здоров'я наших лікарів разом. Ми звертаємось до КНП «Мукачівська лікарня» розповісти про першочергові потреби медиків, адже в місті є чимало небайдужих, які готові підтримати та протягти руку допомоги. В Хуській районній лікарні розпочали тестування медперсоналом. Про це повідомила адміністрація Хуської центральної районної лікарні імені Вицинського. Адміністрація вважає за необхідне забезпечити проведення тестування на виявлення коронавірусу також у медиків, які безпосередньо та щоденно контактують з пацієнтами у своїй роботі та як наслідок перебувають у групі ризику. Такі превентивні заходи, на наш погляд, є важливим та необхідним механізмом подолання та упередження розповсюдження захворювання, а також забезпечення тих, хто рятує наше життя. Однак наші власні можливості на реалізацію такого проєкту є обмеженими, тож на наше звернення про допомогу в чергові відгукнулися благодійники Валерій Лунченко, Мирослав Білецький та Василь Губель. Йдеться у зверненні. За кошти меценатів закуплені тести, а також оплачені в приватній медичній лабораторії проведені досліджень. Пацієнтів, у яких виявлено пневмонію, тестуватимуть на наявність коронавірусної хвороби. Про це на брифінгу 10 квітня розповів заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Відсьогодні ми тестуємо усі пневмонії, які перебувають в інфекційних лікарнях, а також лікарнях іншого профілю. Окрім того, головний санітарний лікар розповів, що станом на 10 квітня в Україні є 48 апаратів штучної вентиляції легень, які поки не задіяні та очікують масового надходження пацієнтів. Ляшко також зазначив, що на ранок 10 квітня у критичному стані перебувають 5 осіб, які підключені до апарату штучної вентиляції легень. Протягом доби було здійснено 961 виїзд мобільних бригад для збору зразків для проведення ПЛР-досліджень. За результатами цих виїздів було відібрано 1880 зразків. Вчора мої колеги моніторили ситуацію з дотримання правил карантину в Ужгороді. Знімальна група проїхала мікрорайонами міста і зафіксувала, як люди групами збираються біля магазинів, генделиків, аби випити каву або ж навіть міцніші напої, а також поспілкуватися, нехтуючи нормами карантинних заходів, які обов'язкові для всіх українців. Звернулися із запитом до Ужгородського міського голови. На сьогодні вже у нас інформація, що складено десятки протоколів по порушення дотримання вимог карантину. Значить, обов'язки щодо фіксації цих правопорушень покладено на органи внутрішніх справ, на Національну поліцію України, зокрема, на міський відділ Національної поліції. Правоохоронці патрулюють місто згідно із закріпленими за нарядами квадратами. Спочатку порушники отримують попередження, вже при повторному недотриманні правил карантину чи порушеннях у грубій формі складають протоколи, на основі яких їх притягнуть до адміністративної відповідальності у судовому порядку. Розмір штрафу може сягати від 17 до 34 тисяч гривень, тож правоохоронці рядять усім містянам дотримуватись карантину. 6 квітня вступили у дію більш жорсткі правила карантину. Зокрема, постановою Кабміну 255 від 2 квітня заборонено перебувати у громадських місцях і на вулицях населених пунктів без маски або респіратора, переміщатися разом більше двох людей, а дітям до 14 років без супроводу дорослих. Усім про собі мати документ для посвідчення особи, також не можна відвідувати здобувачам освітні заклади, спортивні дитячі майданчики, гуляти у парках, скверах та інших зонах відпочинку, окрім виходу тварин однією особою.
особою. За порушення цих правил передбачена відповідальність. Недотримання правил карантину 44 значком 3 КПП – це відповідно на звичайних осіб, тобто які громадяни займають особи без громадян, до 1 тисячі надкових мінімум доходів громадян, а відповідно на службових осіб від 2 до 10 тисяч надкових доходів. Заборонено будь-які культмасові заходи проводити, в тому числі і обмеження щодо релігійних справляння обрядів. Крім того, необхідно зауважити, що є також надано право перевозити відповідно пасажирів у легкових автотранспортах, тобто особисто використання стільки, скільки передбачено заводним виготівником. Не більше однієї особи на 10 квадратних метрів, плюс засоби захисту і покупцям, і продавцям. Такі санітарні норми визначені постановою для закладів торгівлі, яким дозволено працювати. Що стосується самоізоляції, то зараз їм підлягають не тільки громадяни, які провели за кордону, та ті, хто має ознаки захворювання на коронавірус або контактували з хворими, а люди старше 60 років. Виключення, якщо нема кому допомогти. Тоді до 2 кілометрів від дому дозволяється відлучатися за нагальної потреби в магазин чи в аптеку. Задля запобігання поширенню коронавірусної хвороби на Закарпатті продовжують робити скринінг усім, хто в'їжджає на територію області, зокрема на КПП Нижні Ворота. Медпрацівники цілодобово вимірюють температуру водіям та пасажирам, а патрульні стежать за порядком. Більше про взаємодію у наступному сюжеті. З початку карантину на КПП Нижні Ворота діє взаємодія поліцейських та медпрацівників. Перші працюють задля недопущення порушень правил дорожнього руху і охорони громадського порядку. А завдання лікарів – обов'язковий температурний скринінг кожного, хто в'їжджає на територію Закарпатської області. Медична сестра пані Мар'яна працює в денну зміну – з 8 до 16.45. Опісля на її заміну приходить інший медпрацівник. І так щодня, цілодобово, без вихідних. Ми мірюємо температуру кожному, хто їде з Львівської області, з напряму на Ужгород. Куди прикладається цей бренд? То можна до руки сюди, до рука, а можна на чоло. Шею, хтось шею міряє, можна на шею. Ми діємо згідно чинного законодавства. Наразі на даному стаціонарному пості встановлений дорожній знак, згідно якого ми зупиняємо транспортні засоби, які рухаються зі сторони Львова, для того, щоб наші медичні працівники мали змогу вимірювати температурний режим у людей. Щодо часу на вимірювання температури, то завдяки сучасному обладнанню, пірометрам, це забирає лічені секунди. До слова, цими приладами медпрацівників забезпечила Нижньоворіцька амбулаторія загальної практики, в тому числі й захисними костюмами, в той час, коли в самому лікувальному закладі пірометрів не вистачає. Ця новина викликала бурхливу дискусію на засіданні Воловецької районної ради, що відбулося напередодні. Адже, за думкою більшості депутатів голови ради, цим обладнанням, як і засобами індивідуального захисту, медпрацівників мали б забезпечити керівництво області, а не району, якому в цей нелегкий час і так суттєво бракує фінансів. Хто вас взагалі забезпечить цими пірометрами, костюмами захисними? Чи можете ви розказати? Наш головний лікар – це ФМСД Качер Валерій Степанович. Забезпечено рукавички, костюми, маски. Дійсно, сказав, ми перший раз чуємо, що за рахунок цих забирали термометри і встановлювали на це. Це мала би область забезпечити? Я думаю, що так, що область має бути. Ну, раз це обласний прерогативи області, то, по крайній мірі, дайте людей, дайте костюми. Про алгоритм дій у разі фіксації високої температури у проїжджих розповіла нам медична сестра. Якщо 38-38,5, то тоді викликаємо швидку допомогу. Тобто водій залишається тут і ви викликаєте швидку? Ну, екстрену допомогу. Ні, екстрену допомогу. Так. А так, поки що на сьогодні всіх було нормально. 37 було, ну таке може перегрілися в машині. Ну, якщо жарко, то може бути 37. А так все нормально. І за цей весь час ще не було? Ні, високої не було. Медпрацівники разом з представниками поліції сподіваються, що і не буде. Та в будь-якому разі перевірятимуть температуру кожного і надалі, аби запобігти поширенню COVID-19 на Закарпатті, зокрема. Бурхливе обговорення, дискусії та, зрештою, консенсус. У селищі Воловець відбулася позачергова сесія районної ради. Окрім депутатів, на засідання були запрошені і виконуючі обов'язки голови Воловецької райдержадміністрації, представники фінансового управління та відділу освіти РДА, начальник поліції, ДСНС та медкерівники. Про важливі питання, що розглядались на сесії, не тільки, дивіться у сюжеті моїх колег. Відбулася позачергова 35-та сесія Воловецької районної ради 7-го скликання. На порядок денний було винесено 9 питань. В залі засідань, окрім депутатів, були присутні ВО, голови Воловецької РДА, керівники державних та інших установ. Запрошені гості звітували про теперішній стан справ, пророблену роботу та проблеми, що потребують вирішення, здебільшого в контексті пандемії COVID-19. Поетапно розроблено план
як ми зараз працюємо. Значить, кожен ранок вже сьогодні прийшов список тих людей, які перетнули кордон. Значить, ми їх обробляємо, сортуємо, направляємо поліції, направляємо первинні ланці, направляємо голову сільської ради. Кожні два дні разом із штабними працівниками, нашими працівниками, поліція теж виїжджає. Для того, щоб ми це убедили, що дійсно люди сидять вдома. І це правда. Далі ми моніторимо аптеки. Кожен день моніторимо ринки, магазини по цінах і скидуємо дані в Ужгород. За словами голови РДА, пік хвороби хоч і має бути незабаром, але його не допустять, адже працюють на випередження. Начальник Половецького відділення поліції звітував про щоденну перевірку осіб, що підписали згоду на самоізоляцію. На прошлому тижні в нас було там 200 чоловік, то на даний час вже 300 чоловік, які знаходяться на самоізоляції. Ті члени сім'ї приїхав з-за кордону один чоловік, а членів сім'ї 5. І всі вони мають дотримуватися самоізоляції. Тому ті 300 чоловік, які повернулися, це можна помножити на 4, як мінімум. Ви розумієте, яка маса людей на даний час в районі, які знаходяться на самоізоляції. Чи передбачається щось штабом, що якщо, не дай Бог, у нас щось десь вже спалахне, щоб у цих людей десь якесь приміщення ізолювати окремо від суспільства? Дожиток школи-інтернату, зараз ліцей, де він там є. Там може бути, наприклад, 110 чоловік можна тому, там є нормальні туалети, є все. Також на сесії підняли питання щодо проблеми спалювання сухого листя. Прохання до вас від усіх жителів району. Зверніть увагу, поля палять, ліс палять. Біда, розумієте? Очільником поліції було зазначено, що роботи в цьому напрямку проводяться. До прикладу, за його словами, впродовж весняного сезону вже притягнули до адмінвідповідальності двох жителів Воловеччини. Про інформування осіб про необхідність дотримання карантину розповів очільник Воловецького РВ УДСНС. Починаючи з 20 березня, з 10 години до 11, з 16 до 17 проводимо інформування по запобіганню, цю машина їздить, або десь стоїть у центрі, рушиться інформація. Пожежі з початку року, в тому числі і лісових вже багато. Одним із найактуальніших питань на сесії було питання матеріально-технічного забезпечення та засобами індивідуального захисту медзакладів району. У Воловецькій ЦРЛ на час надзвичайного стану, як і в інших лікувальних закладах, призупинена планова госпіталізація хворих, планові хірургічні втручання та профілактичні огляди. Пацієнтів приймають в ургентному порядку. У апаратурі ми маємо 5 апаратів, ще великі, є в працюючому стані. Маємо 2 монітори пацієнту, 3 пульсоксиметра. У лікарні створили мобільну бригаду, в склад якої входить водій і медичний працівник, який буде здійснювати забір аналізів для дослідження на ковід методом ПЛР або проводити швидкий тест на ковід. На сьогоднішній день ми всіх працівників доставляємо безкоштовно на роботу і з роботи. Ми організували безплатне перевезення всіх медичних працівників по маршруту Нижні Ворота, Верхні Ворота, Воловець, Лази, Верхні Ворота, Воловець, Гукливий, Воловець, Скотарський, Воловець. От і також виділили кошти і на це на місяці. Начальником фінансового управління Воловецької РДА Марією Продан було прозвітовано про поділ вільних залишків з районного бюджету. Здебільшого вони пішли на заклади охорони здоров'я. Отже, я хочу сказати, що десь близько 1 180 000 пішло з районного бюджету на охорону здоров'я. І близько 1 000 000 це ми закумулювали кошти сільських, селищних бюджетів. От такий розклад на сьогоднішній день по охороні здоров'я. Практично всі питання, які розглядали на сесії, а далі і рішення, були спрямовані на протидію поширення коронавірусної інфекції. Окрім одного, питання освіти, а точніше реорганізацію чи її відміну у кількох закладах загальної середньої освіти Воловеччини. Більше про це дивіться у наступних випусках новин. Через поліїв сухостою на Закарпатті горів національний парк Синевир. Пожежа сталася на території НПП в урочищі Стинка, прилеглому до Чорної ріки. Місцеві жителі на своїх угіддях спалювали суху траву. Вогонь перекинувся на дві споруди, які згоріли дотла. Завдяки оперативним діям служби державної охорони парку пожежу вдалося загасити і не дозволити дістатися до лісових угідь національного парку.
початком весняно-польових робіт зросла кількість пожеж в екосистемах. Працівники ДСНС кажуть, що полі наразі дуже активні, адже через карантин багато людей вдома і більше поруються на призадибних ділянках. Дійсно, зараз в день виникає 3, іноді більше пожеж в екосистемах. Люди палять суху траву. Ми говоримо, доводимо через засоби масової інформації, через інтернет-сторінки, через газети, просто спілкуємося з людьми про недопустимість спалювання сухої трави. На жаль, практика показує, що люди не слухають. Ситуація ускладнюється ще й специфікою місцевості, а саме гірськими ландшафтами. Буквально 3 дні назад виникла пожежа в селі Лазіщина, де через дитячі пусочі з вогнем. Троє дітей отримали травми, вони надихалися печатним газом. Дитинка одна в реанімації, вона поступила у реанімаційне відділення, двоє дітей були у дитячому відділенні. Тобто це така пожежа, вона була складна ще тим, що пожежні підрозділи, дуже їм складно було туди достатися, так як погана дорога, то пожежа виникла в горах. Рятувальники вкотре закликають населення не спалювати суху рослинність, адже це шкідливо для здоров'я та може призвести до великої біди. Залишатися вдома, до богослужінь долучатися онлайн чи за допомогою радіо, телебачення та інтернету. Вербу, а надалі великодні кошики має посвятити вдома голова родини або ж хтось з членів сім'ї. У Мукачівській греко-католицькій єпархії розповіли М-студію, як потрібно святкувати в умовах карантину, аби зберегти найцінніше життя, здоров'я своє, рідних та оточуючих. Вже цієї неділі християни східного обряду святкуватимуть вербну неділю за тиждень. Великдень, час карантину для окремих вірників став справжнім випробуванням, адже цього року до традиції освячення верби, а згодом і великодних кошиків, карантин вніс свої корективи. Прошу всіх наших вірників і всіх людей доброї волі, щоб в цих днях на ці свята залишалися вдома, щоб не ходили в гості, щоб дійсно були послушними, скажімо тут і тому законопослушними. Владика каже, така ситуація, на жаль, у всьому світі закликає єднатися до богослужінь через інтернет, радіо та телебачення. Слідкувати богослужіння онлайн чи в інтернеті, чи через радіо, яких багато станцій переносять літургії, і також через М-студіо, і молитися в сім'ї, щоб Христос був в центрі. Так має бути і на квітну неділю, так має бути і Великий четвер, Велика п'ятниця, субота вночі, неділя. У греко-католицькій єпархії кажуть, освячувати гілки верби цієї неділі, особливо в містах, для широкого загалу не будуть. Відомо вже і про порядок освячення великодних кошиків. Є можливості в селах, де можуть хтось стояти на вулиці, священник пройде і окропить їм в масці один другий. Так? І це є можливості там. Якщо комусь наших вірників тут в городі ті гілки будуть мати, і їм буде недостаточно, що вони через онлайн будуть мати освячено і покроплять собі вдома, після карантину можуть принести до собору і ми його освятимо щораз. Але кажу, то освячення є, так як благословіння, коли дається прямо, не з запису, але прямо, то благословіння є дійсне. То саме є у нас і з освяченням пасок. Ту було, 10 тисяч пасок по вулицях кругом кафедрального собору. На жаль, просто є зараз то неможливо зорганізувати, буде освячення онлайн. І голова сім'ї, хто є вдома, має окропити. Тою головою має бути батько, якщо батька немає, то може бути дідусь, може бути мама, хто є, щоб окропив потім після тієї молитви. Або навіть можуть прочитати ту молитву. Тому що це не є таїнство, це є то, що називається сакраменталі, це є щось таке посвячення, без якого християнство може існувати. Напередодні Великодніх свят, які цього року проходитимуть не так, як зазвичай багато, хто йде на сповідь та причастя. Однак і тут варто дотриматись законодавства, а головне – не наражати на ризик захворювання себе та інших, в тому числі і священиків. Людям загально рекомендуємо, щоб дочекалися після закінчення карантину, щоб могли тоді висповідати, посповідатися. Я сказав, що то пасхальна сповідь може бути, хоча передовжив то до сошествія Духа Святого, але не знаємо, як воно там закінчиться, після карантину.
І святе причастя так само. Зараз можна приймати святе причастя духовно. В ці дні, які здаються випробування, можна і треба зміцнити родину, домашню церкву. Батьки мають можливість більше спілкуватися з дітьми, діти з батьками, чоловіки з дружинами та разом переживати кризи, знаходити діалог та й просто згадати, що є найціннішим і найважливішим у цьому житті. В Ужгороді буде заборонений доступ людей на територію храмів, про це повідомляє Ужгородська міська рада. У зв'язку з забороною проведення релігійних заходів та з метою запобігання поширенню на території Ужгорода коронавірусу релігійним громадам пропонується здійснювати заходи, спрямовані на мінімізацію можливих порушень карантинних обмежень під час релігійних відправ. Зокрема, заборонити доступ людей на територію храму під час богослужіння, заборонити відповідно до постанови Кабінету міністрів України скупчення людей біля будівель релігійних громад, проводити санітарну обробку приміщення храмів, ікон та інших предметів, дотримуватися умов карантину. Таке рішення прийняли напередодні на засіданні міського штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Святкувати Великдень потрібно, втім, з дотриманням усіх карантинних вимог. Як плануються робити хустяни, дивіться в наступному сюжеті. Як святкувати Великдень в умовах карантину – питання, над яким активно працюють у хусті. Тут вже знайшли вихід, як будуть освячувати вербу. Освячення верби в неділю буде. Тут ми проводимо консультацію, що буде освячена верба і хто буде бажати, щоб не збирати людей у храми, вони зачинені, щоб не проводити велике скупчення людей, бо ми повинні дотримуватись карантину, що після освячення буде ця гілочка поставлена на території подвір'я і хто захоче підійшов, забрав і відніс до себе додому. Що стосується самого Великодня, точніше освячення кошиків, то теж вже є кілька варіантів. У римо-католицьких храмах пропонують освячення зробити онлайн. Богослужіння проводяться у режимі онлайн, і освячення також вони планують зробити онлайн. Мені сподобався слова священика, який каже, у кожного є дома свята вода, можна пасочку освятити і спожити ті святкові харчі, які підготовлені, так би мовити, до Пасхи. Проводити освячення онлайн – не єдиний спосіб. Греко-католицька конфесія зараз вирішує, як це буде, чи буде священник освячувати на кожній вулиці біля кожного будинку. Тут є свої плюси, є свої мінуси. Чи зможе один священник обійти всі вулиці, хтось освятить Пасху за 5 хвилин, а комусь прийдеться 2-3 години чекати. Тож ми зараз проводимо дискусію і думаємо, як краще це зробити і таке інше. Також з православними ми це питання проговорюємо. Остаточного рішення щодо святкування Великодня станом на 10 квітня немає. Проте міський голова запевняє, що у найближчі дні представники усіх конфесій дадуть чітку відповідь на це питання. Це було останнє повідомлення випуску і вже в програмі «7 днів» ви побачите. Захистимо медиків разом, допомога лікарям, туристична криза, очікування та прогнози, довгоочікуваний ремонт, роботи тривають. Це було останнє повідомлення випуску. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. Бережіть себе, до зустрічі на цьому ж каналі.